Привітки-привітики! Сьогодні у нас 17 травня і ось такі куцики. Да, куцики? Ось у мене підкидають, гризуть, гризуть, підкидають. Такі дівчатка. Ось такі дівчатка, красуні. Може когось запитання виникне, в когось таке запитання виникне, чому вони без лампочки? Тому що у нас в хліві достатньо тепло, бо дві корови і хорошо. Я сказала, де? Відосіка. Куцики, а вони мене все товчуть, гризуть, а щіпаються прям. Прям нормально тако гризуть. Тако нормально гризуть. А це щось собі знайшло там мого десь кармана і гризе. А ці тут атакують. Атакують, хто краще? Хто краще буде гризти, да? Куцики. Що ти того кармана рвеш? Такі вони, по приколу. Є рябенькі, є біленькі. Отакі. Машка в нас від Дюрка завагітніла. Я парувала Дюрком. Ось о носик який, чорненький носик. Що робить? Як собака. Як собака рве. Ото тобі таке, цяцька, да? От цяцьку знайшло. Боялися, поначалу боялися, тепер вже не бояться, вже хороші. Вже хороші. А, диви, гризе. Що ж ти гризеш таке? Кусюче таке. Що ж ти таке кусюче, га? Вреднота така, га? Ай, ти вреднота. Уже потихеньку дерт їдьот. Що ж воно там надибало, га? Де? Все, вигнали. Ти. Надибало кармана і там собі гризе. Ну ти тут битися не можна, не? А? Ото тобі таке. О, а такі були ж, такі не можна було їх погладити, а це вже такі прям хороші. Да? Куцики. Це, по-моєму, кабанчик. Ні, це Льошка. А де наш кабан? Ось, наверное, кабан. Де? Де наш кабан? Кабан усього кожен. Все. Оце він кабанчик цей. Ось цей кабанчик. Ось він. Ось цей кабанчик. Уже замовлений. Уже заберуть його. Не гризні ж мене так. А хто замовив? От. Дві Льошки замовили. І чотири свинки. Три Льошки і один кабанчик. І за те, що в нас один єдиний кабанчик. То його вже замовили. Так що ось так, нападають. Гризульки. Треба трохи залазити до них, щоб вони були ручними. Так що, підписуйтесь, ставте лайчики. Да? Хрюшки, що ви мене там огризете? Що ви мене там пробуєте на зуб? На зуб пробують. Ото. Воно, товчуть всі. Аж боялися, гади ви такі, боялися ж. Ой, ви хороші. Є більші, є менші. Ну, всі одинакові не будуть. Всім пока-пока. Бо загризуть, треба тікати. Бо загризуть. Ау.